Розпочинаються новини громад. Далі у короткому викладі інформація із ОТГ нашого краю. На Кам'янеччині продовжують латати дороги. Цього разу відремонтували дорогу місцевого значення Кам'янець-Подільський-Супрунківці. На вулиці Шевченка у селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району. На нове дорожнє покриття витратили майже 1,5 мільйона гривень. Це кошти Кам'янської сільської ради. А у селі Почапинці Чемеровецької ОТГ завершили облаштування прилеглої території сільського клубу. Біля головного входу працівники встелили 230 квадратних метрів бруківки. Тротуарну плитку придбали за кошти місцевих підприємців. А от будівельні матеріали для її мощення вже купували з сільського бюджету. У городку будуватимуть очисні споруди. На це із державного бюджету виділено 14 мільйонів гривень. Станція, на території якої і буде вестися будівництво, наразі обслуговує більшу частину міста. Після завершення усіх робіт та запуску нової фільтраційної станції, за словами голови громади, воду можна буде зливати у місцеву річку. Тут вже буде далі, де буде відстоюватися, де буде фільтруватися, і вже чиста вода буде стікати в річку. В Антонінській ОТГ триває сезон оздоровлення. Кілька днів тому у громаді відкрили табірну зміну у дитячому оздоровчому таборі «Подолянчик». Усіх відпочивальників поділили на три загони – «Сонечко», «Кока-кола» та «Форсаж». Для дітей підготували різноманітні конкурси, розважальні ігри, спортивні змагання та екскурсії. У громадах активно долучають молодь до створення нових проєктів, адже ОТГ вчаться ефективно використовувати гроші. Саме тому фінанси мають працювати там, де найбільш необхідні. Тож в управлінському апараті все частіше зустрічаються випускники вишів. Місцеві ради, як правило, ініціюють якісь молодіжні програми в рамках міських програм чи за допомогою якихось грантових проєктів. А уже молодь досить активно долучається. В містах воно не так помітно, оскільки там більша кількість населення і відповідно, відсоток активності на велику кількість населення виглядає меншим. А у селах результати досить значні, оскільки благоустрій як такий не на найвищому рівні. І, власне, втілення дрібненьких інфраструктурних проєктів за учнівськими ініціативами, воно дуже позитивно впливає на те, як формуються громади. У Полонській громаді влаштують справжню водяну битву. У суботу, 20 липня, у центрі Полоного розмістять великий басейн із водою. Полончан запрошують сформувати родинні, товариські чи команди колег та взяти участь у забаві. З собою потрібно мати водяні пістолети або пляшки з дірявими кришками. Це буде не просто таке обливання водою, це будуть правила гри. Ми будемо грати за така гра є як прапор. Тобто це будуть команди, в кожної команди буде свій прапор. І мета цієї гри буде забрати прапор у суперника. Це були усі новини громад на сьогодні. Завтра очікуйте чергову порцію інформації з околиць Хмельниччини. До зустрічі!